Послухай мене, медок. Послухай мене так чи ні. Ми повинні допомогти, а ми не візьмемо до Німеччини. Повільно пишете так, не нападайте на вас, захистіть місто від мене. Зліва направо, не бреши мені, мені розмовляємо голландською. Коли ти навчишся, ідіть на завод, знай. Робіть нічу реальність без сантехніка, як ми вертеться довести. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Послухай мене, медо. Послухай мене, так чи ні. Ми повинні допомогти, а ми не візьмемо Німеччину.